Через місяць у Сумах будуть обирати нового мера. Один з кандидатів, Анатолій Почечун, погодився дати короткий коментар для журналістки нашого телеканалу. Анатолій Почечун, кандидат в мери міста Суми. На должность іду, щоб деньги из бюджета, немножко конкурентов по бизнесу покошмарить. На интересы сумчан, да и на самих сумчан как или как правильно. Щось ваш занадто відверто. А я вообще честный человек. Если пообещал, сделаю. Фішка моя. Добре. Де ви працювали і який у вас досвід? Ну, де я працював? Ну, як всі там. В університеті масові мероприятия організовував. Йдеш к декану, говориш, нужно 1000 гривень. Береш 1000 гривень, йдеш, покупаєш тортов, грама там, на 300 гривень, 700 собі оставляєш. Потім з дядькою на заводі працював, там така ж схема, тільки з Черметом. Потім побачив в мери вибори, посмотрів, що робити треба, зрозумів, що людей вмію, люблю. Вот я здесь. Що думаєте про інших кандидатів у мери? Всі? Всі. Ну, крім мене. Під час зйомки до розмови приєдналась турбована сумчанка. Смотрите, Харківська 22, наш дом. У нас ОСББ ЖКМ, договориться не можуть. Все, все, ремонт капітальний. Спасибо большое за ваше обращение. Так, ага. Ваш вопрос я понял. Займатися їм не буду. Ага. Так а може помощникам вашим поручите? Ну, можна поручити помощникам, но їм теж до свидания. Яке враження залишив у вас Анатолій Почечун? Очень чесний чоловік. Фінальну точку поставила відповідь Анатолія на запитання, чому саме він має стати мером. Ну, я ж чоловік із народу. Якщо мером стану, може люди поймуть, що чиновники – це верхушка айсберга. Хочеш жити добре, за собою сліди і дитину правильно воспитувай. А то виросте і мером стане. Олександра Тютюн, Артем Яценко. Спеціально для нових новин.